Останні події в Україні та питання безпеки. До Києва прилітають міністри закордонних справ Естонії, Данії та Норвегії. Зокрема, щоб з'ясувати, чи Україна готова до виборів. А в Нью-Йорку завершилося закрите засідання Ради безпеки ООН щодо України, скликане за ініціативою офіційного Києва. Під час зібрання представники Великобританії закликали Росію сприяти нормалізації ситуації на сході України та використати свій вплив, щоб дати українській владі можливість реалізувати волевиявлення. Сполучені Штати засудили напад на українських військових на Донеччині. І пообіцяли зробити все можливе, аби допомогти Україні провести прозорі та демократичні вибори президента. Це заява представниці Держдепартаменту США Джен Псакі. Водночас вона зазначила, що ситуація дестабілізована лише в окремих районах, і це не зможе суттєво вплинути на результати голосування.